маю проблему із словом «безпекові гарантії» в контексті безпекових угод. І давно і публічно, і непублічно закликала не називати безпекові угоди гарантіями безпеки чи безпековими гарантіями. І ми бачимо сьогодні, що в контексті угоди з Сполученими Штатами вона не була публічно названа ні президентом, ні представниками його команди вже як безпекові гарантії, хоча попередні угоди були. Тому є вже позитивні зрушення. І я розумію, що сьогодні відбувається переосмислення і розмивання всіх понять, які стосуються і гарантій безпеки, і союзництва, зокрема, дискусії відбуваються дуже активні з цього приводу, але все одно є чітка політична інтерпретація, немає юридичної, але є чітка політична, що гарантії – це про те, щоб захищати країну, якій надаються гарантії, а не допомогти їй захиститись самій. Угоди – це про те, щоб допомогти Україні захистити себе самій. Щодо демократії, щодо реформ, велика спокуса, просто скажу одну репліку. Як на мене, ці угоди їхньою першочерговою метою не повинні бути реформи і посилення демократії. Вони не для того призначені. Тут швидше ми маємо говорити про трансформаційний процес і поштовх до реформ в рамках вступного процесу до Європейського Союзу. Там це дуже чітко і очевидно. Що стосується безпекових угод, що стосується нашого вступного процесу до НАТО, то я вважаю, що ми сьогодні не перебуваємо в ситуації 90-х років, коли був такий лакшері, що ми могли використовувати цей вступний процес до НАТО як процес для поштовху реформ. Тобто ми не маємо сьогодні розкоші для трансформаційного розширення. Ми говоримо про ситуацію швидше 49-го року, і ми будемо дуже швидко у Вашингтоні відзначати 75 років створення НАТО, коли всі партнери, всі союзники, всі демократії мають об'єднатись для того, щоб подолати загрозу. Подолати одну загрозу, подолати агресора зі Сходу. Це має бути геостратегічне розширення, а не трансформаційне. Щодо НАТО і кореляції цих двох процесів. Я не бачу процес безпекових угод як прелюдію до наступного вступного процесу до НАТО. Хоча я розумію, що концепція моста, вона зараз є дуже трендовою, вона є дуже популярною. Я розумію, що цю концепцію запропонували ті, хто насправді спочатку бачив безпекові угоди як альтернативу запрошенню вступному процесу України до НАТО. Потім, зокрема, і через позицію України ця дещо була концепція змінена, і виник міст. Тобто я не бачу це ні як міст, ні як естакаду, ні як якісь ще можливі там варіації. Я бачу швидше це як два паралельні треки. Тобто безпекові угоди, їхня імплементація плюс розблокування вступного процесу до НАТО, спроби зробити його дійсно реальним, meaningful, те, що так англійською мовою. І це має бути, скажімо, якщо вже йти метафорами, то це, можливо, буде як хайвей, це вступний процес до НАТО, і безпекові угоди, їхня імплементація, все інше, це буде ця паралельна дорога, яка є в багатьох країнах. Ми всі подорожуємо багато останні роки, особливо вимушено теж в країнах Європейського Союзу. Ми знаємо, що до будь-якого автобана, хайвея ще є дорога як по населеним пунктам. Ти будеш їхати нею дуже довго, можливо, ти доберешся до цього пункту призначення, але ти можеш витратити дуже багато зусиль і часу. І тому, власне, я думаю, що ми маємо працювати над цими двома треками одночасно, без жодних мостів, без жодних прелюдій до вступного процесу до НАТО, тому що я б хотіла наголосити, є думка, що запрошення до НАТО, воно неможливо під час війни. Немає ні юридичних, ні задокументовано політичних жодних підстав чи передумов для того, щоб запрошення не було надане країні навіть під час війни. Так, з членством є питання, з запрошенням, з початком вступного процесу, вступних переговорів,
немає жодних обмежень. Це чітко вказано в основному в документі, на який люблять посилатись наші партнери з НАТО, щодо документ щодо розширення НАТО 95-го року, іншого немає. Там є чітко це вказано, можна це подивитись. І ще я дуже прошу не впадати з однієї крайнощі в іншу, тому що в нас теж буває таке, що відбувається досить часто, коли ми говоримо, все називаємо безпековими гарантіями, чи безпекові угоди, чи будь-що б ми не підписали, всіх називаємо союзниками, а потім йдемо в іншу крайність, коли ми кажемо, що взагалі не існує ніяких безпекових гарантій, і НАТО це теж не безпекові гарантії, і ті вже заяви, які я вже я сьогодні починаю чути, що п'ята стаття НАТО теж не гарантує безпеки, її ще ніхто не тестував, її ще треба тестувати, вона теж нам не дасть ніякої гарантії, і взагалі союзництво це теж поняття дуже розмите. Давайте не будемо впадати з однієї крайності в іншу, все ж таки є ті речі, які на сьогодні дійсно виправдали себе. І якщо є щось схоже на гарантію безпеки, це п'ята стаття Альянсу. І тут ми маємо це теж усвідомлювати і розуміти. До цього намагатись йти.